Зо. Так. Гарного вечора бажаю вам всім. Щиро вітаю у фонді Генріха Бюля. Ян Філіп Альбрехт мене звати. Я є одним з учасників правління нашого фонду, і ми сьогодні будемо з вас модерувати через цю вечірню подію. Дякую, що ви з нами, що змогли бути, слухати розмову, подивитися нашу виставку. Тема досить цікава для того, щоб запросити гостей, але ми не можемо прийняти всіх, то ми запропонували стрім. Вітаю тих, хто спостерігає за цією подією онлайн. На сьогодні 503-й день загарбницької війни проти України. І треба сказати, що це 9 років. Ні, це 9 років. 9 років триває війна. Війна, яка з самого початку була визначена цілою низкою порушень і злочинів. За кілька днів, в 9-те, було російська ракета вперше влучила в цивільний літак. 298 людей загинули. Голландські державні органи, які проводили слідство, вони це з'ясували. І за 9 років відбулося багато різних подій, які за своїм значенням іноді забуваються. І саме той факт, що в 2014 році, вже в 2014 році, було зроблено багато звітів комісаріата ООН, які відбувалися про злочини, які відбувалися на територіях, опанованих сепаратистами. І незважаючи на це, підписували угоди про складення зброї, про припинення бойових дій, і все одно продовжувалося масове просування війна, під час якої відбувається неймовірна низка злочинів, військових злочинів. Тут йдеться про багато різних перспектив, які збігаються. Йдеться про людей, які знаходяться в конфлікті і в воєнній ситуації, навіть і там, де вони, скажімо так, є заручниками цієї ситуації, цивілісти, цивільні особи. Йдеться про тему і саме питання, як саме ставитися до військових дій, до подібних військових дій. Це питання, воно виникає частіше і частіше. І якщо ми говоримо про касетні бомби, то і про іншу зброю, яка руйнує, масивно руйнує все, і дійсно неймовірно є важкою для людей, де ця хвиля, яку причиняється зброя, вона вбиває багато людей. Ми можемо говорити про людей, які страждають від цієї війни. На півострові Крим сепаратисти вже давно сказали, що вони використовують як живий щит людей. І це величезне значення, це має те, як ми ставимося і реагуємо на війну. Звичайно, нам необхідно говорити, як стає так, що ситуація така, яку ми маємо сьогодні. Ми займаємося Путіним, ми займаємося його президентством. Він вже завжди казав, яка в нього мета, що для нього важливо те, щоб Україна не була самостійною країною, що вона не має права бути незалежною, що вона має бути частиною Російської імперії, і це все важливо. А
саме наше ставлення до цих людей з такими уявлями, які навіть мінімальні стандарти, міжнародні стандарти десятиріччями і постійно інтерпретують для себе на свій розсуд. І сьогодні ми будемо говорити в першу чергу про все це з перспективи феміністок. Ми будемо шукати відповіді, які, можливо, будуть поєднані з новими, з новим розумінням, як нове бачення для себе створити, яке нас трохи далі просуне, розширить нас світогляд, надасть нам можливість на це глянути, підкреслити інтерсексуальність, розглянути це питання з перспективи феміністської або з перспективи, яка є частково постколоніальною, і так далі, і так далі. Ця феміністська перспектива для нас, для нашого фонду, є децентральною. Ми її розвиваємо далі. І надає нам можливість, особливий спосіб подивитись на цей конфлікт, багато чому навчитися, зробити крок далі. Це має величезне значення, особливе значення для федерального уряду, для нашого міністра іноземних справ Анеліни Бербок, яка прописала це в стратегії феміністської зовнішньої політики, зазираючи на підтримку суспільства у випадку криз, на підтримку діячів, на підтримку тих, хто страждає від цієї війни, від тих, хто потерпає від неї, і як це вимагає резолюція ООН. І ми будемо розглядати так само з точки зору особливої підтримки феміністської перспективи під час війни. Щоб її підтримувати, над цим працювати, воно має стояти, бути в центрі уваги. І так само ми будемо розглядати питання, який в нас є бюджет на цю підтримку. Тому я особливо дякую міністру зовнішніх справ за те, що вона боролася за виділення бюджету. Хоча і зрозуміло, що інвестиції ще замалі. А з іншого боку, інвестиції у військові питання, вони набагато більше. І це частина дискусії, яку ми будемо проводити сьогодні. Я рада сьогоднішній дискусії, рада вам всім, хто сьогодні з нами, щиро вітаю тих, хто буде сьогодні на подіумі виступати. Модерацію буде вести Лілія Арцвальді. Гарного вечора. Я теж вас вітаю. Дякую, Ян, за привітання і вступ. Звичайно, що ми дуже раді такому великому, такої великої зацікавленості. Мене звати Лаля Альцибаді, я є заступник міжнародного відділу в нашому фонді. Я дуже рада, що буду сьогодні модерувати цим заходом. Вітаю учасників, розпочну. Вже часу в нас небагато і не хочу забирати час в наших гостей. І одна учасниця підключиться до нас. Всередині сидить Оксана Потапова. Вона є дослідником London School Economics. Вона заангажована так само в українських організаціях. Вона займалася Ukraine Solidarity Campaign. У травні цього року ми будемо про це так само говорити. Ліворуч від мене сидить
Мерлі Шпірбенк, вона депутат Бундестагу від зелених в різних комітетах з озброєння. Та я сподіваюся, що все нормально. Кристоф Бонгольд, він керує форум Цивілля Фріденстін СФО і є так само співзасновником платформи цивільної участі. І пані Совсун підключена до нас онлайн. Вона є депутатом Верховної Ради, була віце-міністром з питань освіти, віце-президент Київської школи економіки і співпрацює в різних політичних ініціативах ЛГБТК. Правами займається. Я вас усіх вітаю. Оксана, я би хотіла розпочати з тебе. Оксано, розпочну з вас. Ви приїхали з України. Ви вже до 24 лютого минулого року займалися війною на Донбасі. Ви працювали з жінками там, на місцях. У вас була також така ініціатива відповідна. І мене цікавить, як змінилася твоя робота феміністична, або також, можливо, твоє розуміння себе як феміністки з початку повномасштабного вторгнення? Чи щось змінилося? І якщо так, то в який спосіб? Дякую. Всім добрий вечір. Я дуже схвильована і вдячна бути тут. Для мене це велика честь і відповідальність говорити сьогодні про Україну, про український фемінізм, жіночі ЛГБТ-квір рухи і про те, як змінюється наше розуміння миру. Я бачу в залі багато знайомих людей, з якими з 2014 року ми працювали разом над тим, щоб попередити збільшення насилля, збройного насилля в моїй країні і в регіоні, з якого я родом походжу, а також, щоб продовжувати підтримувати демократію, плюральність і права людини в Україні. Як відомо з досліджень і з досвідів інших країн, війна не є тим часом, коли права людини процвітають, на жаль. Це час, коли занепадає економіка, це час, коли є ризики загрози демократії. І дуже важливим всі ці 9 років, як сьогодні вже важливо підкреслили, звертати увагу на те, що українське суспільство продовжує боротися над декількома загрозами одночасно. Це збройна загроза, яка неймовірно збільшилася за останні півтора року, але це також майбутнє, заради якого ведеться збройна боротьба. Робота, якою я займалася в Україні з 14 до 22 року, полягала в тому, щоб працювати з громадами в різних регіонах України і, зокрема, з внутрішньопереміщеними жінками над їхнім розумінням питань безпеки, питань миру, довгострокового миру, інтеграції. І для мене стало дуже важливим і засадничим, і залишається засадничим формулювати політики на національному, на міжнародному рівні з обґрунтуванням і зрозумінням реалій тих, хто найбільш є вразливими в тій чи іншій ситуації. Мені здається, що для феміністичної політики, міжнародної політики, це також дуже важливо. Хоча це політики, які формуються в європейських столицях, але вони мають вплив безпосередньо на людей, які зараз живуть в Україні або стали біженцями чи переміщеними. Цей принцип залишається важливим для мене як для феміністки, незалежно від того, наскільки змінюється контекст. Ще один важливий постулат фемінізму, який, мені здається, мені вдалося пронести через ці роки, це розуміння того, що патріархат, як система суспільних відносин, створює певні дуже спрощені гендерні ролі, які є насправді насильницькими для нас. І вони є дуже бінарними.
в воєнних контекстах, в конфліктах жінки часто сприймаються як жертви. Також ЛГБТ-люди, будь-яка група, яка маркується як вразлива, сприймається як та, яка потребує допомоги. Для цих груп надається гуманітарна допомога і так далі. Але є дуже велика небезпека в тому, щоб створювати цей образ тих, кого треба захищати, тих, кому треба допомагати. І в цьому контексті немає можливості бачити суб'єктність, агентність і активність цих людей. І це те, що ми бачили, те, про що ми говорили протягом 8 років роботи з збройним конфліктом в Донецькій і Луганській областях, а також продовжуємо говорити про це вже на міжнародному рівні, я з моїми колегами, про те, що українці, українки так потребують допомоги, так вдячні за неї, але вони продовжують залишатися активними, агентними і мають, і мусять бути партнерами в діалозі про те, яке майбутнє чекає Україну, наскільки наш збройний спротив легітимний, для нас він абсолютно легітимний, наскільки ми можемо просити або наполягати на збройній допомозі. Всі ці розмови дуже важливо продовжувати вести з українками і українцями як суб'єктами. Це теж дуже важливо, це дуже феміністичне, політичне питання. І останнє, я скажу, що мені дав фемінізм з точки зору особливо розуміння миру. Бо я завжди про себе говорила, що я є активісткою за мир і права жінок одночасно. І для мене це важливо було, що ці дві складові є частиною моєї активістської ідентичності, моєї дослідницької ідентичності. Фемінізм як політичний рух, і як політичний рух, який базується насправді на досвідах і повсякденних досвідах жінок, квір, небінарних людей, допомагає нам розширити рамку того, як ми трактуємо насилля, коли воно починається і коли воно закінчується. Теорії війни говорять про те, що насилля, англійською violence, закінчується, коли перестають падати бомби. І ми, звичайно, дуже хочемо, щоб бомби перестали падати якомога швидше. Це насилля ми переживаємо щодня. Втім, ми не можемо виключати і говорити про те, що є інші види насилля, які притаманні недемократичним державам, авторитарним державам. І насправді наступ на права, зокрема на права жінок, на права ЛГБТ-людей, на репродуктивні права, має бути одним із маркерів збільшення авторитаризму, збільшення антидемократичного стану суспільства. І про це вже говорять і активістки, і феміністичні дослідниці по всьому світу. Тому що це стосується не лише контексту Росії, яка розв'язала свою війну, по суті, проти західних цінностей, так умовно кажучи. Ми бачимо, що ці політики і ці наративи також просувають інші політики в інших країнах, на інших континентах. І нам важливо бачити ці зв'язки. Дякую. Я ще хочу тебе запитати. Ти сказала, що важливо, щоб феміністки, щоб феміністок також сприймали як активних людей. Ти сказала, що важливо, щоб не бачили жінок тільки як жертв і тих, хто отримує якусь гуманітарну допомогу чи якусь іншу допомогу. Тобто, щоб їх сприймали як суб'єктів. І одним з кроків до цього, щоб це так було, це було Ukraine Solidarity Campaign, цей проєкт. Ви вийшли, ви сказали, в нас є певні вимоги до міжнародної спільноти, до міжнародної спільноти феміністичної. Ми не хочемо, щоб говорили про нас без нас. І у травні ви опублікували заяву, і ви апелювали до тих, хто вважає себе пацифістами в різних країнах, також частково феміністками, які відкидають поставки зброї. Ви звернулись до цих людей. І ви закликаєте цих людей далі цікавитися Україною, інформуватися. Чи ти можеш ще сказати, що ти маєш на увазі ця інформована солідарність? Це є поняття чи певний вислів, який був вжитий у вас в цьому тексті, у цій заяві?
Дякую також і за це питання. Почну з того, що документ, маніфест, про який ви згадуєте, буквально сьогодні був перекладений німецькою мовою. Я буду рада ним поділитися в подальшому з фондом. І надзвичайно приємно, що цього документу зараз є увага і цікавість, тому що для мене це не єдиний документ, який був написаний, сформульований голосами громадянського суспільства, різних груп громадянського суспільства всередині України. Але це є прикладом того, про що також згадували щойно в відкритті нашого заходу, прикладом деколоніального підходу до розбудови миру, який базується на тому, що знання і досвіди тих, хто потерпають від пригноблення або від насилля, або від збройної агресії, мають стояти в центрі формулювання будь-яких стратегій. І знання, продукування знань, експертиза цих людей, цих груп має бути центральною. І одна з причин, чому цей документ був сформульований, полягала в тому, що представники декількох спільнот, це феміністична спільнота і спільнота людей, які включені в роботу з медіації, з діалогів, з того, що називають в широкому сенсі розбудова миру, пісбілдінг як інфраструктура розбудови резильєнтного суспільства, побачили збільшення кількості письмових звернень або заходів міжнародного рівня, на яких майже не було присутності українців взагалі, але були присутніми представники рухів, політичних сил різних країн, не лише країни Північної Америки чи Європи, це країни і глобального півдня, які дійсно намагалися висувати власні бачення миру в Україні, які базуються на забороні або припиненні постачі зброї обом сторонам і заклику до перемовин. Тобто таке розуміння миру, яке є звичайним для нас і використовується в багатьох інших контекстах і країнах, але абсолютно не є дотичним до нашого контексту. І цей документ є способом, з одного боку, пояснити і прояснити те, як бачать мир в Україні, ті люди, які його будують, аналізують і про нього рефлексують весь цей час. І цей мир неможливий без відновлення справедливості, цей мир неможливий без відновлення балансу сил, які зараз абсолютно нерівний з точки зору сил країни, яка на нас нападає, і України, яка обороняє свої кордони і намагається повернути собі свою територіальну цілісність. Це мир, який базується на, знову ж таки, на суб'єктності всіх, хто проживає в цій країні, а не на тому, що їх бачать просто як об'єктів в грі міжнародних структур. Це також один з частих аргументів, які дуже прикро чути, розуміючи, що ми дійсно живемо дуже в складному світі, але ми не можемо повністю стирати з лиця політичного процесу будь-яку країну, навіть якщо вона не має таких великих важелей впливу, як інші. І що дуже важливо, цей документ не виключає необхідності ведення перемовин. Визнає, що по деяких позиціях тактично вже ведуться перемовини, і вони є дуже важливими. Ми бачимо результати цих перемовин в обмінах полонених, ми бачимо результати цих перемовин стосовно постачі зерна і так далі. Ці маленькі тактичні кроки ми визнаємо як важливі, але вони не мають бути єдиним способом досягати певних домовленостей. І визнання того, що результат миру в Україні зараз досягається зброєю, є одноголосним для багатьох спільнот. І дуже важливо в цьому документі, що це дійсно голоси різних спільнот. І це теж ще один, мабуть, фактор останніх півтора року, що ми бачимо набагато більше солідарностей між різними групами, як всередині України, так і за її межами. І повертаючись до вашого питання спочатку, що таке поінформована солідарність –
Я не знаю, чи це науковий термін, я його ще не зустрічала, але це та концепція, яку запропонували автори цього документу. Але говорячи про дослідження і аналізуючи для себе досвіди вибудовування солідарностей в інших контекстах і в інших країнах, це те, що мене дуже цікавить. Я бачу, наскільки важливим є оцей момент пояснення. Пояснення один одному, виваженого пояснення з одного боку, а з іншого боку поваги до суб'єктності, до досвіду, до знань тієї сторони, яка зараз потребує допомоги і підтримки. Тобто поінформована солідарність має базуватися на реальних потребах, на реальному досвіді і знаннях тих, для кого ця солідарність проявляється. Вона не може базуватися на уявному якомусь історії про цих людей. Чи, знову ж таки, повертаючись до того, з чого я почала, ми можемо бачити жінок або вразливі групи, як уявно ті, кому треба допомогу, і навіть не питати в них, що їм потрібно, а можемо говорити з ними як з суб'єктами. І те саме вимагає вся Україна і все громадянське суспільство від всього світу. І мені здається, що ми робимо в цьому дуже великий поступ. Якби я це зрозуміла, я би так це зрозуміла, що, по-перше, треба знати, що відбувається в реальності в Україні. Треба мати інформацію, але також треба бути готовим, можливо, також переглянути свої погляди, до яких ти звик і з якими тобі дуже зручно. От, тому я хочу перейти до Крістофа. Ти представляєш форум «Цивільна Фрідендінст». Це дуже важлива організація. І у вас також було багато різних зустрічей, різних конференцій, семінарів між людьми в Німеччині, німцями, які виступають за мир, та українцями. Як ця війна вплинула на вашу роботу? І ви себе розумієте як пацифістська організація все ще? Як ви себе ще бачите? Як ви рефлектуєте про свою роботу? І чи можлива рефлексія в цей час? Я теж хочу подякувати за запрошення, за те, що я... Ви запросили організацію з питань меру. Я не є експертом з феміністської зовнішньої політики, незважаючи на те, я постійно спостерігаю за змінами в цьому полі і займаюся питаннями досягнення мера. І наша І це ми спостерігаємо постійно, як політика допомагає і підтримує нашу роботу. Ми організація з питань миру. Ми в 90-х роках були засновані з руху «За мир». Першою метою було опрацювання конфліктів і досягнення миру з якийсь момент буде приймати так само і Бундесвер, і організація. Ми працюємо вже в 13 країнах над конфліктами з 2018 року. Ми на півночі України, в Одеській області. Я сам не керую цими програмами, проте на початку я теж перебував в Одесі, і що мене вразило вже тоді, наскільки креативним і компетентним є громадянське суспільство. До питання, яке ти поставив 24 лютого 2022 року, я працював в команді, яка займалася питаннями кризи, і ми питали, що ми можемо з точки зору наших партнерів зробити. Бо ми всі були шоковані, навіть якщо ми вже розраховували з початком війни, що війна почнеться, мене вразило. І, як сказала Оксана, приблизно ми були в такому стані приблизно тиждень, в стані шоку. Ви знаєте, що таке стан шоку? Тоді партнери звернулися до нас і сказали, давайте продовжимо, ми потрібні, зробіть те й те, те для нас. І до сьогоднішнього дня так ми і працюємо. Ми не отримувачі допомоги, ми активні діячі. Ми
працюємо у Кельні, і ми з вдячністю сприйняли цю ситуацію, тому що ми, організація, яка займається питаннями меру, вона отримала від наших українських партнерів завдання працювати, діяти. І в цій ситуації це допомогло нам вийти з цього стану шоку. І в цьому ми бачимо наше завдання, організація заради меру. Ми концентруємося саме на наших завданнях, завданнях досягнення меру. Громадянські структури, які ми підтримували у Одесі, вони стали неймовірно важливими для того, щоб суспільство трималося і чинило спротив під час цієї війни, витримувало цю війну. Ви спостерігали, які були дебати в перші тижні. Ми, організація, яка була народжена з мирного руху, ми займаємося з громадянським суспільством. І ця робота необхідна, вона є роботою заради підтримки, бо іноді все це просто забувається. Ми зустрічалися з людьми з різних регіонів, брали інтерв'ю. На цьому ми і зосередилися в перші тижні. Як помінялася за цей час наша організація з питань дотягнення миру? Ми не пацифістська організація, ви чуєте, але організація, яка в першу чергу хоче займатися не насильницьким досягненням миру, але пацифістське уявлення у всьому мирі, воно вже не таке, бо є війна, і в цій війні допоможе тільки зброя, бо все інше не має сенсу. Так мені казали, так до мене зверталися. І я досі намагаюся триматися і говорити, що це не так. Ні, я не проти постачання зброї в Україні, але я вважаю, що то є не єдиний спосіб досягти миру. Робота і феміністська робота заради досягнення миру, вона важлива, і я тримаю своїх позицій. Останнє. Наша організація заради миру, що помінялося, я керую питаннями політики і комунікації. І в першу чергу ми зосередилися, сфокусувалися на Україні, але ми працюємо в багатьох країнах, вже багато років працюємо у Сирії. Я зізнаюсь, так, до 22-го року всю свою увагу я приділяв цьому регіону, а зараз її, ну, її мало, кажу відверто. Ну, ті буває важко повернутися. І інший вимір, про який ти говорив, бо постачання зброї, то є не все. Тут можна якось це поєднати з феміністською зовнішньою політикою, розширити наші горизонти? Пані Бербук сказала в контексті феміністської зовнішньої політики, постачання зброї, воно не стоїть на заваді фемінізму. Але є ще й багато питань, над якими треба працювати. Що скажеш ти про свою роботу? Феміністська зовнішня політика, вона пов'язана в першу чергу з тим, щоб з'ясувати, які є різні групи суспільства, чоловіки, жінки, ЛГБТК, як війна торкнулася них, і ми в нашій роботі досліджуємо, як міняється роль жінок, наприклад, під час війни. Чи є жінки, які стоять на захисті своєї країни, їх в Україні стало значно більше, і бо обмежена свобода, свобода пересування теж. І як міняються люди, як міняється наша робота заради досягнення миру. Так, я бачу, що ці питання розглядаються в Німеччині, можливо, в Україні. Інші питання стоять в фокусі. Оксана скаже про це. Ми говоримо про цивільних жертв, про руйнування, ми говоримо про матеріал. Я мало читаю. Це
солдати, вони втрачають своє життя через травми. Є було певне військове рішення Росії вже на початку війни, і Зеленський вже рік тому прийняв рішення не оприлюднювати цифри. Я можу це зрозуміти, а з іншого боку, як поміняється наша перспектива на війну, коли ми будемо говорити про війну, і що з тими, хто повертається після війни, якщо він не, а якщо це питання не є темою загальної громадської дискусії. Та стосовно постачання зброї, а потім до тебе, Мерлі. Є непорозуміння між українськими феміністками, феміністичним рухом і Західною Європою. Як, які є відчуття, які точаться дискусії, бо ми не розуміємо, то, бо люди кажуть, ми не розуміємо, що нам необхідно для того, щоб захиститися. Мерлі, ти вважаєшся феміністським політиком, і ти голосувала за постачання зброї в Україну. Як ти прийняла для себе це рішення? Змінила бачення на політику безпеки ця війна Росії проти України? Можливо, ти і довго не міркувала. Розкажи, як приймалося це рішення? Можливо, я завершу своїми міркуваннями особистими. А почну з того, якщо феміністська зовнішня політика і дискусія в Німеччині до 24 лютого була в більшості пацифістсько спрямованою, в першу чергу дискусії, вони були сфокусовані на запобігання, на різні заходи, такі, як і ваші. Їх можна буде підсумувати, те, чим ви займаєтеся, і сказати, що то є феміністська зовнішня політика. Потім багато феміністок в Німеччині і в інших країнах опинилися перед питанням, і вони сказали, так, нам необхідно багато чого робити, цивільні заходи, але яким буде феміністська відповідь, коли запобігання вже буде не рішенням, воно вже буде запізнем. І багато хто чітко мав відповідь. Україна має право захищатися. Це одне з основних прав, прописане в Чарті ООН, в Харті ООН. І до того належить підтримка країни, постачання зброї. Якщо взяти ретроперспективу, то спочатку всі трималися танків, а інші види зброї, і малу зброю, і бузуки, і все це, вони про це не говорили так активно, як про танки та військові літаки. Якщо взяти феміністську перспективу, війна, мир – це не коли немає війни. Мир – це більше з огляду на домашнє насильство і так далі в кризових конфліктних територіях. Та після війни маленька зброя використовується саме. Наприклад, для того, щоб здійснювати насильство над жінками. З перспективи фемінізму, танки – це вже не таке вже важке питання. Це необхідно все це розрізняти, бо йдеться про самозахист, і українці мають право захищатися. І взагалі, що точиться така дискусія, що йдуть дебати, це абсурдно. Необхідно підтримувати. Абсолютно чітко зрозуміло, що то не є не феміністським не підтримувати, бо українці борються за свободу, за мир, за безпеку.
вони виборюють все. Це і феміністська зовнішня політика в широкому контексті означає, що феміністська зовнішня політика з одного боку має різні перспективи враховувати і зосереджуватися на цивільному населенні. І ті питання, про які ми вже говорили, теж фокусуватися, теж зважати на них, права людей, дивитися на ресурси, на різні групи населення. В ретроперспективі це чітке рішення. Україну треба і надалі підтримувати, ще більше підтримувати в боротьбі за свободу, за безпеку, за життя в демократичній країні. І в цій дискусії ми маємо зважати на те, і в першу чергу серед лівий, бо вони кажуть, бо для нас це, ми не хочемо мати кордонів, це не має нас обходити. Але в цій війні це означає захищатися від Росії. І з перспективи лівих цей аспект недоосвітлюється, які відповіді ти бачиш у феміністській зовнішній політиці. Ти говорила про інший вимір, говорила про постачання зброї. Оксана говорила теж дещо, вже сказала на цю тему. Питання сексуального насильства, ситуація біженців, підготовка до відбудови і так далі, і так далі, і так далі. Ми не можемо все абсолютно проговорити і все опрацювати. Але що в першу чергу феміністська зовнішня політика має поміняти, має робити інше, ніж стандартна політика? І який зв'язок ти бачиш з іншими інструментами, такими як міжнародна резолюція 1324, жінки і свобода? Які ти бачиш поєднання з політичними інструментами? І що жіноча зовнішня політика має робити інакше? Все це торкається багатьох сфер. І відбудови, і роботи заради миру, і участь громадянського суспільства, і залучення різних маргіналізованих груп в співпрацю у комунальній сфері комунальної політики. З одного боку, відбудова, вона має вже сьогодні починатися, бо зруйнована інфраструктура якимось чином має заміщатися для того, щоб, наскільки це можливо, звичайно, в умовах війни продовжувалося життя. Далі гарантувати активну участь громадянського суспільства, жінок, дітей, інвалідів, постраждалих, продумати, яка необхідна інфраструктура, що треба відбудувати, що, можливо, треба інакше побудувати або відбудувати. Оксана скаже більше на цю тему, ніж я. Я думаю, що тут є різниця, якщо подивитися Peace and Security Agenda, там все по-іншому сфокусовано, це агенда безпеки жінок є частиною феміністської зовнішньої політики, але феміністська зовнішня політика це більш ніж цей план дії 2024. Сексуалізоване насильство, наприклад, якщо його розглянути як військовий злочин, далі гарантія надання медичної допомоги, психологічної допомоги, гуманітарної допомоги, далі підтримка кримінального переслідування завдяки форензиці з боку Федеративної Республіки Німеччина. Це ті речі, які в ширшому контексті під час дискурсів на тему жінки, мир і безпека, громадянське суспільство має бути так само залучене. І тут є основна відмінність і є основа феміністської зовнішньої політики. Дякую, Крістоф. Я бачу, що ти хочеш прокоментувати, але я спочатку хотіла передати слово пані Совсун.
Це екзистенційний конфлікт. Ми почули, що тут йдеться про державність, про суверенність, про існування і боротьбу за виживання в цій війні. Який феміністичний підхід ви бачите як парламентарі, як активістка? Дякую за запрошення, дякую за дискусію. Мені здається, що дійсно для усіх в Німеччині дуже важливо чути з різних перспектив дивитися на питання війни в Україні. І я насправді, як людина, яка давно декларує, що я є феміністкою, відкритою феміністкою, як я кажу в дискусіях тут в Україні, я дуже втішена, що ми в тому числі розглядаємо це питання феміністичної зовнішньої політики і рішень, які ця політика може чи не може надавати конкретно в цій війні. Перш ніж перейти до відповіді на питання, які наша модераторка озвучила, я хочу декілька таких засадничих речей згадати, які для аудиторії важливо почути про цю війну і про роль жінок в ній. Оксана вже згадала про те, що в контексті війни нашої, російсько-української війни, яка триває 9 років, дуже важливо дійсно говорити про жінок не тільки як про жертв. Звичайно, що жінки є жертвами, але такою ж мірою жертвами є і чоловіки, і діти, і ЛГБТ-люди. Дуже важливо переінакшити те, як ми говоримо про роль жінок в цій війні. І не перетворювати їх тільки на, знаєте, на суб'єкти чиєїсь дії, та на об'єкти чиєїсь дії, а говорити про них як про важливих суб'єктів в цьому. Цьому допомагають кілька факторів. Перше. В українській армії станом на сьогодні служить близько 60 тисяч жінок. Причому це не тільки посади військових медиків. Це дуже багато різних посад, в тому числі бойових посад, в тому числі є наша депутатка з попереднього скликання парламенту, яка керує танковим підрозділом. Та є жінки на дуже неочікуваних посадах, але вони всі воюють. Вони не є жертвами, вони є тими, хто творить перемогу України в цій війні. Буквально на днях я прочитала в новинах, що перша жінка пройшла навчання в силах спецоперацій. Цього ніколи раніше в Україні не було, але це зараз сталося. Та, тобто жінки заходять навіть в ті сфери воєнної справи, якими вони раніше, хоча вони юридично не були заборонені, але вони в них не були присутні. Те саме стосується жінок, які в силу вимушених обставин переїхали з країни. Звичайно, що вони потребують допомоги, вони потребують підтримки, але дуже важливо бачити їхню персональну суб'єктність і визнавати, що вони є тими, хто приймає рішення. І ці рішення дуже часто є дуже-дуже тяжкими. Вони приймають рішення, до прикладу, виїхати з мого рідного Харкова з дітьми, розуміючи, що, до прикладу, діти впродовж дуже тривалого часу не зможуть бачити батька, який не може виїхати з країни. Це непрості рішення і це тягар відповідальності величезний, але вони приймають це рішення. Вони є суб'єктами прийняття рішень, і про це дуже важливо пам'ятати. Звичайно, що не можна забувати про те, що жінки дуже часто стають і жертвами насильства. І, зрештою, ми всі є жертвами насильства. Прямо зараз я говорю з вами з Києва, і ми зараз знаходимося під повітряною тривогою. Так? Тобто прямо зараз якийсь літак з Росії вилетів, і в будь-який момент чергові вибухи ми можемо почути чи в Києві, чи в будь-якому іншому місті. Ми всі є потенційними жертвами, ми не знаємо, що і коли з нами може трапитися. Але, звичайно, що є особливі випадки, і насильство щодо жінок в цій війні, воно, звичайно, є окремішним, і про нього варто окремішно зазначати. У нас в парламенті діє слідча комісія, яка займається питаннями сексуального насильства під час війни. Це не тільки жінки, у нас, на жаль, є випадки сексуального насильства щодо дітей і щодо чоловіків. Але, звичайно, що переважно це жінки, і сексуальне насильство дійсно було дуже активно використане як метод ведення війни. Особливо тут в околицях Києва, коли російські війська стояли тут в 20 хвилинах їзди від мого дому. Тобто це теж момент, про який треба пам'ятати. І останній факт, який я мушу згадати, який важливий для дискусії про феміністичну зовнішню політику, і потім перейду до трошки іншого рівня дискусії, це є питання про дітей.
Я не люблю, коли змішують в одне дітей і жінок. Я особливо не люблю, коли говорять про те, що там росіяни вбивають наших жінок і дітей, так ніби вбивство чоловіків є меншою трагедією. Але про дітей варто говорити окремо. Та і те, що у нас є підтверджений список в 19 тисяч дітей, яких Росія вивезла. А самі росіяни говорять про значно більшу кількість, там від 200 до 700 тисяч дітей, які вони самі кажуть, що вони мають українських дітей. Це, звичайно, трагічно. І дуже часто тягар організації повернення цих дітей лягає на плечі жінок. Тому що чоловікам небезпечно виїздити на територію Росії, забирати цих дітей. І ми зараз вже маємо історії, де там окремі жінки за домовленостями між урядами виїздять на територію Росії і там намагаються забрати своїх дітей. Але це не завжди спрацьовує, звичайно, і у нас є дуже багато трагічних історій, де мама з дітьми розділені в фільтраційних центрах в окупованих територіях, і матері не знають, де їхні діти. Я чула особисту історію від матері, яку розділили з її 12-літнім хлопчиком, і вона не знає, де дитина. І я, як мама сама, я не можу уявити, як можна існувати, коли твоя дитина десь і ти не знаєш де. Це дуже страшно, але тут дійсно не через те, що у жінок є більша відповідальність за дитину, а просто через те, що в тій ситуації, що ми є зараз, жінкам трошки простіше повернути дитину, ніж чоловікові було би. Це ті факти, про які я хотіла би згадати. А і останні факти, він, власне, до переходу до питання про феміністичну зовнішню політику. На початках, коли тільки розпочиналося велике вторгнення, велика війна, як ми кажемо, 24 лютого, то дивним чином, десь через місяць після початку цього, ми всі усвідомили, що головними спікерками, головними тими, хто їздить за кордон спілкуватися з закордонними партнерами, є жінки. Не чоловіки, це депутатки або там міністерки різні, які їздили за кордон. Не в останню чергу, тому що жінки, які представляють 21% українського парламенту, але це невелика частка, так? Але вони дуже часто є більш кваліфікованими, їх банально рівень знання англійської мови виявився вищим, і вони стали більшою силою для комунікації з закордоном, ніж чоловіки. І у нас досі в парламенті чоловіки жартують, що у нас дуже феміністична парламентська зовнішня політика, тому що за кордон їздять переважно жінки, тому що у них просто кращий рівень підготовки з англійської мови. Ось це от декілька фактів, які я мала додати. Тепер до питання про саму феміністичну зовнішню політику. І я, як в тому числі викладачка політології в університеті, розумію концептуальні засади, що феміністична зовнішня політика, вона великою мірою сфокусована на ідеї примирення, миру, та вона така дуже пацифістська. Я сама по собі дуже пацифістська людина. Я дуже хочу миру, повірте, більше, ніж наші вороги, це точно. Питання в тому, чи завжди феміністична, скажімо так, традиційна феміністична зовнішня політика може дати відповідь на питання, а як цього миру досягнути? Та і от те, про що Мерле говорила в своїй промові, що дійсно треба знаходити реалістичні рішення до проблем, з якими ми стикаємось. І на превеликий жаль, війна, в якій знаходиться Україна, це не просто територіальний конфлікт, це конфлікт цінностей, це розлам цивілізаційний між Україною і Росією. І в цьому розламі, до слова, питання прав жінок, воно є теж значним. Та, тому що Росія – це є країна, яка заперечує цінності фемінізму. Це є країна, в якій, я нагадаю, законодавством дозволено чоловікові бити жінку, і це не вважається кримінальним порушенням. І вони дуже цим пишаються. Я вже мовчу про гомофобний характер російської держави. Та, тобто тут в контексті, мені здається, те, що ще не лунало, коли ми говоримо про феміністичну зовнішню політику конкретно в контексті українсько-російської війни, то важливо пам'ятати, що Росія стоїть на радикально антифеміністичних позиціях. Та, і тут неможливо говорити про те, що ми хочемо з ними примиритися, тому що неможливо примиритися з тими, хто заперечує твої цінності. Та це не питання територіального конфлікту, це питання ціннісного конфлікту.
І тут мені видається дуже важливим дійсно пам'ятати про це, про те, що ми воюємо з ворогом, який заперечує фемінізм як явище. І мені здається, в формулюванні феміністичної зовнішньої політики для Заходу ось цю тезу дуже важливо пам'ятати. Та, що наш ворог – це той, хто ненавидить фемінізм. Та? Ось це дуже важливо згадати. І до питання про… Я перепрошую, ви… назвали дуже багато дуже конкретних фактів. Ви говорили про злочини і також про слідчу комісію в парламенті. Чи Україні взагалі сприймають якось феміністичну зовнішню політику, яка твориться в Німеччині? Тобто це взагалі ці дебати, які тут ведуться, за ними стежать в Україні? Чи, можливо, феміністки в Україні не дивляться за тим, що роблять феміністки тут у Німеччині? Якими є ці дебати тут у Німеччині? Я скажу так, я не претендую тут на те, що моє розуміння ситуації співпадатиме з розумінням ситуації більшості громадян України. Тому що, по-перше, я є парламентаркою, по-друге, я досить тісно працюю в напрямку фемінізму в цілому, тому я, звичайно, знаю ці дебати і я чула ці дискусії. І в феміністичних колах в Україні деякі тези, які ми чули з-за кордону, про те, що феміністична зовнішня політика – це не про зброю, давайте це не порівнювати, що ми як феміністки не підтримуємо надання зброї. Та? Я розумію, що це не та позиція, яку зараз колега з Бундестагу представила, так? Але ну, ми в такому контексті чули про це. І я знаю, що навіть колежанки з України, які дуже прицільно працюють саме в феміністичних організаціях, вони зверталися з різними зверненнями до феміністок за кордоном з тим, аби вони переглянули цю позицію. Тому в вузьких колах, так, ми це помічаємо. Я би не казала, що це є питанням широкого розголосу в суспільстві в цілому. Ви згадали традиційну феміністичну зовнішню політику. В нас немає традиційної, вона нова і виникла, так мовити, в тіні війни, Другої світової, я маю на увазі, звичайно. І, напевно, війна на неї вплинула, на ту політику, тому вона такою стала. Мерлі, мені здається, що... чомусь є таке уявлення, що феміністична зовнішня політика виключно пацифістка. Як на мене, вона не є такою, але, звичайно, кінцева мета ніби її, чи основна мета – це все ж таки є мир, досягнення миру. Дебати показують нам, що немає єдиного розуміння феміністичної зовнішньої політики. Звичайно, в нас є стратегія, яку запропонував наш МЗС і також наше Міністерство економічної роботи та співпраці та допомоги задіяні були до цього. І, звичайно, є деякі представники громадянського суспільства, які хотіли би мати ще декілька інших кроків в цій стратегії, можливо, по-іншому сформульовано, але хочу підкреслити, що концепція цієї феміністичної зовнішньої політики вже існувала до того і спирається на громадянське суспільство. Тобто, більша частина раніше дійсно мала цей виключно чи такий дуже сильно виразний фацепістський характер. Це пов'язано з історією феміністичного руху. Така була ліга, яка з'явилася в Європі після Другої світової війни. Це були жінки за безпеку і за мир. Але важливо наголосити, що дебати в Німеччині, в феміністичних колах, в інших країнах, вони змінилися. І я думаю, що великою мірою на них вплинула реальність війни. І дехто змінив свої позиції чи свої точки зору. Звичайно, що завжди є хтось, хто має іншу позицію чи іншу точку зору, але я би сказала, що все-таки по великому рахунку феміністична зовнішня політика по собі –
не є пацифісткою. Якщо розуміти під пацифізмом відмову від будь-якого насильства і, наприклад, поставки зброї. Тут треба розрізняти між насильством, яке пов'язане з самозахистом, і насильством, яке виходить від агресора. Це не одне і те саме. В одній дискусії, це було дуже цікаво, не знаю, де це було, чула, що самозахист – це є такий, можна сказати, первісно-феміністична концепція. От, це дуже цікава думка. Я ніколи цієї думки раніше не зустрічала, тому що самозахист в феміністичному концепції, наприклад, коли ми говоримо про якісь стосунки в сім'ї, там чоловік, жінка і так далі, є це право на самозахист, де жінки захищаються від чоловіків. Путін – це уособлення антифемініста, я б сказала. Це перспектива. Є багато феміністичних рухів на глобальному півдні в конфліктних контекстах, які беруться за зброю. Тому я на початку сказала, Німеччина, Центральна Європа на міжнародному в міжнародному просторі є феміністки, які не відмовляються проти самозахисту в насильницький спосіб. Крисо, скажи, як ви опрацьовуєте, ти сказав, що ви інтенсивно опрацьовуєте ці питання, ти критично дивишся. Ти хочеш щось по цьому додати, сказати, Оксана? Так, в мене є один момент – поляризовані дебати в Німеччині стосовно України. В квітні ми оприлюднили заяву разом з чотирма німецькими організаціями, які працюють разом з партнерами в Україні. Ми побачили, що ми знаходимося десь посередині. Ми працюємо з нашими партнерами в Україні. І тут, з одного боку, нас турбувало те, що ми ведемо переговори, ми ставимо в опозицію переговори і постачання зброї. І забуваємо, що конфлікт, він відіграє основну роль. І про пацифізм ми вже не так багато говоримо в нашій роботі. Ми говоримо про мир і роботу заради миру, бо ця роль була трохи дискредитована, тому ми зробили заяву і почали говорити, як говорити про мир в підходячій ситуації, коли ми будемо про це говорити, давайте говорити про це в серйозному діалозі разом з Україною, українцями. Є ще інші моменти. І тут, чи ти пацифіст, чи не пацифіст, якщо ви мені дозволите, феміністка, зовнішня політика, основна тема, ми говорили про Україну і все те, що я почув від обох колег з України, я можу під всім підписатися, але все ж таки скажу, що у цій ситуації ми стратегію феміністської зовнішньої політики розробили і її пристосували до існуючих реалій. Не треба дивитися тільки на цю єдину війну і говорити, ми будемо міняти політику, залежно від того, як буде мінятися війна. Але я в експертизах минулого року написано, що політика, вона не залежить від того, що країна А, вона напала на країну Б. Ми говоримо про різні питання. В нас КЕТ-комісія, яка опрацьовує питання Афганістану. Будь ласка, дивіться на багато різних країн і шукайте відповіді, бо постачання зброї – це не завжди рішення питання. В цьому випадку я повністю підтримую, але є і моменти, коли ви
випадки, коли треба зачекати. Феміністська зовнішня політика, ті, хто робить цю політику, вони будуть розчаровані, коли ми подивимось в наступний бюджет, то набагато менше для запобігання криз виділено грошей, забагато для запобігання криз. А питання самооборони, воно підтримується. І все це, з моєї точки зору, не підтримка зовнішньої феміністської політики. Є маргіналізовані групи, які не можуть виступати, і не може бути, що федеральний уряд, він буде такі приймати, саме такі компроміси. Я передам слово Оксані, а потім хотів би почути кілька голосів з публіки. На жаль, буде небагато можливості. Я дійсно є членом комісії, анкетної комісії, тому я знаю, яка є перспектива. По бюджету. Бюджет – це дуже важливе питання, і ГЕС, не тільки я, але й багато моїх колег по європейській спільній системі для прийняття азюлантів. Ми проговоримо систематичні зміни. Я вважаю, що федеральний уряд не мав ухвалити такі рішення. Це неправильно. Ми в фракції працюємо над тим, щоб цього не сталося. Це основна феміністська зовнішня політика, і це спроти цієї політики, воно їй не відповідає. Якщо подивитися на бюджет, то він не покриває стратегію національної безпеки, не покриває питання феміністської зовнішньої політики. І з одного боку, нам необхідно в парламентський спосіб врятувати, що можна ще врятувати, і одночасно ми в парламенті не маємо взагалі можливості цей бюджет таким чином пристосовувати, щоб він відповідав всім цим вимогам, перед якими стоїмо. Я критику підтримую. І ми будемо намагатися врятуватися, що можна врятувати, але реально я вам скажу, що мені не подобається цей бюджет. Я не буду прикривати, не подобається він мені. Тому з феміністської перспективи я можу все підтримати. А саме з точки зору глобальних наслідків цієї війни, ми вже говорили про зерно, про голод по світу, про втечу, бігство. Було б дуже добре, якби все захист підтримувався б інвестиціями і гуманітарне запобігання кризи і так далі підтримувалося фінансово. Оксана, ще кілька слів тобі, а потім перейдемо до публіки. Дві тези. Я хотіла би додати трішки до дебатів про те, чому в контексті України дійсно важливо наголошувати на збройному спротиві. Перед початком цієї панельної дискусії я була дуже рада побачити свого колегу Едварда Різа, який презентував виставку. Я запрошую вас її передивитися після цього. Це виставка про життя, досвіди квір-людей в Україні. Ми з Різом багато бачилися на маршах. Після 21-го року вони, на жаль, неможливі в Україні. Але одним з слоганів, який є спільним для феміністичних активісток і ЛГБТ-активістів в Україні, звучить так: нас не треба захищати, на нас не треба нападати. І це є з одного боку дуже особистісний слоган про жінок і про безпеку жінок і квір-людей. Але мені здається, що він також є слоганом міжнародної безпеки, який має бути феміністичним принципом того, як ми регулюємо питання конфліктів на міжнародному рівні. І так, я згодна, що це не лише про Україну зараз, це про те, як світова спільнота створює умови для можливості або неможливості нападів і насилля країн з більшою силою на країни іншої сили. Тому що те, що дозволяє нам робити фемінізм, він дозволяє нам розрізняти ситуацію конфлікту або конфлікту інтересів, умовно кажучи, які можна поєднати медіацією, вирішити, і ситуацію насилля, ситуацію знищення,
Феміністки і квір-активісти, ЛГБТ-активісти про це знають дуже добре. Ми проживаємо ситуацію насилля і знищення. Тут немає мови про домовляння і про переговори. І це дуже важливо пам'ятати. І цей принцип, мені здається, є важливим з точки зору феміністичного підходу. І феміністична міжнародна політика, мені здається, і ми про це багато говоримо з іншими активістками-дослідницями, вона не має цуратися питань безпеки. Тому що якщо про безпеку не будемо говорити ми з феміністичної перспективи, то питання глобальної безпеки будуть і далі формувати країни з більшою силою, з ядерною зброєю, країни з більшим впливом, з правом вето в Раді безпеки ООН, без голосів тих, хто найбільше страждають від воєн, від гуманітарних криз, голоду і екологічних катастроф. Ми маємо переглянути те, як виглядає безпека. І феміністичні голоси мають в цьому звучати дуже потужно. Я закликаю всіх з вас, хто до цього має дотичність, приєднуватись до цих розмов. Друге моє теза, я спробую дуже коротко, вона про те, що Оксана, ми маємо тримати... В нас дійсно вже немає часу. Це про те, що ми маємо розуміти, за який мир ми з вами боремося, який мир ми підтримуємо міжнародною політикою. І я хочу, по-перше, подякувати Німеччині за те, що вона приймає наступного року конференцію з відбудови України, і сказати, що це теж питання феміністичної міжнародної політики. Я хочу сподіватися, що наші німецькі партнери в тому числі зроблять все можливе, щоб громадянське суспільство, українське громадянське суспільство, жіночі феміністичні організації, квір-організації, ком'юніті біженців, які зараз присутні тут, будуть активними учасниками розмов про відбудову. Бо цього зараз, на жаль, не відбувається. Це дуже прикро. І ми до кінця не розуміємо, з яких причин цього не відбувається, але ми можемо разом все ще це змінити. Будь ласка, давайте готуватися вже, давайте формувати простори участі, простори консультацій і вирівнювати цей дисбаланс участі наступного року тут, в Берліні. Дуже на це сподіваюся. Дякую. Дякую, Оксана. Дякую, Оксано. Чи є питання у наших Ромчик. Відвідувачів? Ромчик, красавчик наш. Дуже дякую за... Раз, раз, так. Ми дуже багато, вже півтора року, говоримо про супротив, про мир, про війну. І це дуже класно, що ми говоримо про феміністичну складову цього питання. Але було одне слово, яке цього вечора прозвучало лише один раз, і його сказала пані Совсун. Тож я б хотів запитати у вас, як у лідерів думок, що буде означати перемога для українського феміністичного руху, для німецького феміністичного питання, для питання миру, і як досягти цієї перемоги, щоб вона була також перемога феміністична? От. Я б ще кілька питань позбирала, я тут ще бачила підняту руку. Dankeschön, Ute Finn-Krämer. Дякую, Ute Finn-Krämer. Я член німецького руху «За мир». Хотіла звернути увагу на дві речі. З пацифістської точки зору, це те, що у Росії з 24 лютого є феміністичний рух проти війни, який працює не відкрито, і ці жінки, які знаходяться в важкій ситуації для них, їх на них треба так само зважати і продумати, що зробити для того, щоб їх побачили і їх підтримати. Далі, як і в Росії, так і в Україні, є ті, хто відмовляється приймати участь в війні з особистих міркувань,
є так само ті, хто підтримує тих, хто дезертирів, і тих, хто відмовляється приймати участь в війні. Це на це треба так само зважати, це не забувати. Чи є ще питання? Чи є ще питання? Вальтер Кауфман, фон Гайнріха Бюля. Питання і один коментар. Навчитися, що насильство потрібне для самозахисту, це ми мали зрозуміти вже набагато раніше. Тобто ми зараз це розуміємо, і це дуже гіркий досвід, гірке розуміння. Сьогодні річниця геноциду в Сребрениці. Тоді тисячі людей начебто були захищені, але не були захищені. Вони не мали зброї, вони не могли оборонятися, вони не могли просто захистити себе. Це уроки, які ми як суспільство мали винести для себе раніше. Прохання до Оксани. Проблема наших дебатів тут, в Німеччині, дуже часто ми не здатні до критичного аналізу цієї війни. Оксана, я знаю, що ти з Донбасу родом. І розвиток цього конфлікту ти спостерігала з 13-14 року. Ти бачила це на власні очі. І також твоя родина. Якщо можна коротко, з феміністичної перспективи, як би ти описала генезу цього конфлікту? І останнє питання, прошу. На жаль, я не чую поки що. Я журналістка і політологиня. У мене таке зауваження. Мені здається, дискусія про поставки зброї, вона поляризує. І до певної міри реальність нас догнала і перегнала. Мені здається, що, в принципі, феміністична зовнішня політика не повинна підтримувати війни на виснаження. Так, зрозуміло бажання України вигнати, викинути росіян з території України. Це зрозуміло. Мені здається, що це нереалістичний план або пов'язаний з величезною втратою людей. Тобто війна на виснаження і феміністична зовнішня політика, вони не пасують один до одного. Зараз ми чуємо про касетні снаряди, які Америка має постачати Україні. То на цій феміністичній зовнішній політиці, як на мене, це вже з фемінізмом взагалі немає нічого спільного. Це моя думка. І ще одна особа хотіла, здається, щось сказати. Перед вами хтось був, здається, ні? Ні. Гаразд, добре. Тоді передаю питання панелістам. Ні, ще тут є, здається, хтось у нас, так? Моє питання, тобто мені йдеться більше майбутнє України. Як тільки Україна знову буде мати контроль над своїми територіями, коли буде мовити про репарації, про відбудову України разом з ЄС, чи феміністична зовнішня політика ставить собі питання, наскільки можна взагалі вести якісь переговори з Росією з позиції феміністичної, там патріархальні структури, і які є інструменти на державному рівні, щоб підтримувати громадянське суспільство в Україні у відбудові і насамперед також жінок чи феміністичні організації в Україні. Питання були до всіх, мені здається.
Було б добре, якщо б ви могли говорити коротко, максимум 2 хвилини на особу, якщо можна, тому що ми ж хочемо подивитися фільм «Надії Парфан», тому в нас часу не так багато. Може, Мерлі, ти почнеш. Так, 2 хвилини – це замало, але окей. Я також поділяю думку Вальтера, що ми занадто пізно винесли уроки, в тому числі і наша партія, партія «Зелених». Зараз, думаю, ми зробили для себе висновки, але, на жаль, за рахунок інших. Так, чи можна з феміністичної перспективи говорити з Росією? Не можу відповісти на це питання. Це питання має вирішувати Україна. Чи Україна може дати відповідь на це запитання? Тобто не я вирішую це. І що стосується касетних снарядів. Так, зараз, звичайно, з перспективи громадянського суспільства, коли ми говоримо про захист цивільного населення, про міжнародне гуманітарне право тощо, то це, звичайно, проблематично застосування касетних снарядів, але треба наголосити, що Росія вже страшенно багато використала касетних снарядів та мін в Україні і принесла страшенно багато горя в Україну в цій війні. Але, звичайно, що мені не дуже подобається, що українці будуть застосовувати касетні снаряди, хоча вони, звичайно, можуть принести свою користь у військовому плані, так? Але вони залишаються небезпечними для звичайних людей. Але треба все ж таки дивитися і говорити про те, що Україна має приймати рішення, чи буде вона застосовувати ці снаряди. І, по-перше, вона себе захищає. Тобто винним залишається Росія. Вина в Росії. Оксано. Дякую. Я теж згодна, що нам дуже важливо повертати увагу до того, хто відповідальний за насилля, в першу чергу, і не розподіляти цю відповідальність рівномірно. Про те, що таке фемінізм, що є феміністичним, я вважаю, не тільки німецькі феміністки мають право говорити. Про це мають право говорити феміністки в всіх контекстах, включаючи контексти збройних конфліктів. Я думаю, що нам важливо говорити більше з феміністичними групами, ініціативами, і організаціями, і рухами, які підтримують збройний спротив власних народів за деколоніальну антиімперську боротьбу і вважають себе феміністками і артикулюють це прямо. Це може розширити розуміння всіх нас про те, як виглядають фемінізми в різних контекстах за межами Європи і глобальної півночі. Це і є деколоніальний підхід до формування миру, безпеки з феміністичної точки зору. Говорячи про моє походження, я розкажу дуже коротко історію. Мені здається, моя сім'я теж є інтерсекційним картуванням цієї війни. Село моєї бабусі в 14-му році було окуповане, і я могла до неї їздити, але розуміла, що ця територія для мене назавжди втрачена. Моя бабуся жила з 16-го року в місті Костянтинівка. Це 30 кілометрів від міста Бахмут, де проживали мої батьки. Моя мама, мій тато, в них є невеличкий будинок, город. Минулого квітня вони поїхали з цього міста і вже рік живуть в Києві. Це те, як війна впливає на безпосередньо на сім'ї. Це неможливість жити в своїх будинках, це необхідність втікати. Але завдяки постачанням зброї, які ми адвокатували, продовжуємо адвокатувати, небо над Києвом є більш-менш захищеним. Не завжди. Це завжди рулетка. Але я, бачучи повідомлення про повітряну тривогу, знаю, що велика вірогідність того, що Київ, в якому живуть мої батьки, захищений. Я розумію, що це не всі міста, бомби продовжують падати, але постачання зброї має прямий зв'язок з безпекою моєї сім'ї зараз. А також це має прямий зв'язок з тим, чи повернуться мої батьки до свого дому. Тому що минулого тижня моя мама їздила вперше в Костянтинівку, про що я теж дуже хвилювалася. Бо вона сумувала за своїм будинком, вона хотіла забрати міксер, чашки, ковдри. Я думаю, що ті з нас, хто мають батьків в Україні, посміються і зрозуміють цю тугу. Але вона сказала мені, будинок стоїть, він цілий, але в місті неможливо жити.
Місто знаходиться настільки близько до зони бойових дій, що воно повністю знищене. Ми маємо говорити вже зараз про те, куди будуть повертатися ті, хто зараз переміщені, чи зможуть вони повернутися, чи беруть вони участь в розмовах про цю відбудову, чи потреби жінок, дітей, школи, лікарні, інфраструктура враховуються, коли ми говоримо про цю відбудову. І це процеси, на жаль, чи на щастя, паралельні. І роль громадянського суспільства в неї має бути ключова. Феміністична зовнішня політика включає в себе фінансування цих питань, але дуже часто це фінансування йде на міжнародні структури, на величезні гуманітарні організації, і не включає в себе фінансування безпосереднього громадянського суспільства, яке працює на низовому рівні. Цю суму і цей відсоток фінансування має збільшуватися в бік прямого фінансування і підтримки, довгострокової підтримки громадянського суспільства, і зменшуватися в бік великих організацій. Це, мені здається, великий внесок в ту феміністичну перемогу, про яку ви питали. Дякую. Крістоф. Дві речі. Війна на виснаження, про яку була мова. Ми в нашій роботі займаємося тим, що це означає для нас, для громадянського суспільства, якщо ця війна буде тривати ще довго. Так, звичайно, ми зараз говоримо вже про відбудову, але також треба займатися і питанням, і цим питанням. І німецький уряд не може прийняти якогось рішення, незалежно від того, яку зброю ми будемо постачати далі. Напевно, ця війна буде ще тривати. Це не є новина, яку ми хочемо почути, але ми займаємося цією темою. І що це взагалі означає для нас, для нашої роботи? І крім поставок зброї, що може ще зробити наш уряд? Не вести переговори від імені України, але уможливити переговори для України. Я не знаю, що там відбувається. Напевно, це все відбувається в кулуарах, але я б хотів, щоб також тут був цей аспект, щоб феміністична зовнішня політика була до цього готова. Тому що, звичайно, такі рішення не падають з неба. І що стосується відбудови і залучення жінок, їхніх потреб. Я б дуже хотів, щоб зовнішня феміністична політика також спричинила ментальний сув у німецькому федеральному уряду. Як можна підтримати локальні ініціативи на місцях? Ми видаємо гроші на озброєння, і зброя інколи допомагає, інколи ні. Але я б хотів, щоб все ж таки ми говорили і про локальні ініціативи у складних контекстах. І не можуть вони інколи відзвітувати про всі гроші, але це дуже важливо підтримувати саме такі структури. Дуже дякую. Наш фонд теж дуже зацікавлений в цьому. Такі це стосується і України, але також і інших регіонів, як знайти методи, як допомагати людям не бюрократично. Пані Совсун, вам останнє слово. Дякую за надане слово. Я не встигну відреагувати на всі запитання, але на декілька таки відреагую, бо мене дуже зачепило. Питання від колежанки, журналістки, політологині, яка сказала про те, що феміністична зовнішня політика не має підтримувати війну на виснаження. А що вона тоді має пропонувати натомість? Я хочу нагадати, що коли українська армія звільнила Київщину, ми знайшли десятки жінок, які в той час, коли Росія тут окупувала території, були зґвалтовані російськими солдатами. Це те саме, що зараз відбувається на інших окупованих територіях. Ті сигнали, які ми чуємо звідти, вони свідчать про те, що політика російської армії не змінилася, в тому числі щодо жінок на окупованих територіях. Будь-хто, хто каже, що феміністична зовнішня політика не має підтримувати війну на виснаження, каже, що треба залишити той статус-кво, який є зараз. І цей статус-кво включає в себе страшні жертви, зґвалтування, викрадення дітей, розлучення сімей.
Я не вірю, що це має бути принципом феміністичної політики. Я не вірю, що принципом феміністичної політики має бути розподіл відповідальності між жертвою і нападником. Це те, що феміністки заперечують. І мені би дуже хотілося, щоб вони це заперечували і в зовнішній політиці. Ми воюємо на виснаження не тому, що нам цього хочеться. Мій коханий чоловік 1.5 роки на фронті. Я можу на пальцях 2 рук перерахувати, коли я його бачила за цей період. Я не хочу війни на виснаження, але альтернатива цьому – це прихід сюди руського міра, який ненавидить жінок, який ненавидить ЛГБТ, який ненавидить Німеччину і німецьких феміністок в тому числі. І ось це мені дуже важливо, щоб колежанки і колеги в залі розуміли, що ми воюємо не тому, що нам цього хочеться. Ми воюємо тому, що на нас напали. Ми відбиваємось тому, що на нас напали. І будемо відбиватися, допоки у нас залишаться сили це робити. І вже після цього ми будемо говорити про перемогу. І ця перемога дійсно має базуватися на феміністичних принципах. І ці феміністичні принципи – це уважність до позиції кожної і кожного. І я дуже буду готова працювати над тим, аби ці принципи впровадити. Але перш ніж ми зможемо це впровадити, нам треба позбутися російського солдата на українській території і припинити ті звірства, які вони тут вчиняють. Дякую. Дуже дякую. Дякую за ці слова. Дякую за дискусію. Нам треба говорити далі. Це цілком зрозуміло. Я хочу передати слово для заключного слова Імі Шольц, але перед тим хочу подякувати присутнім у залі, і також тим, хто слухав нас онлайн, а також нашим перекладачкам, нашим технікам. І передаю слово Імі. Я дякую, Лейла. Я теж дякую усім учасникам, гостям за чудовий вступ і відкриття виставки. Йоганнес, дякую тобі. Що ми бачимо? Питання, яке поставили на початку сьогоднішнього заходу. Коли ми дивимося на війну в Україні з феміністської перспективи? Мені здається, що концепція феміністської зовнішньої політики нам допоможе побачити жахіття війни. Свою динаміку, яка розвивається під час таких війн, допоможе нам зрозуміти, що йдеться про людей, про жінок ЛГБТК, про чоловіків, дітей, які захищаються, які хочуть самовизначено жити, борються за феміністський мир. Дуже гарна перспектива, яка має врешті-решт запанувати. І сьогодні на шляху до Берліну я переглянула національні стратегії безпеки. Вони досить нові. І я запитала, а звідки фемінізм? І знайшла важливе. Німеччина хоче в Об'єднаних Націях виступати за права лесбійок, гомосексуалістів, ЛГБТК, трансів. І ця конвенція надасть шанс говорити про ситуацію цих людей, про недискримінацію, про їх участь у відбудові у війні і в відбудові ситуації, яка виникне після війни. І цей проєкт конвенції, він є так само шансом навчитися на уроках історії. Саме те, про що ти говорив, Вальтер. І відбудова. Так, відбудова. Ця перемога, сподіваємося, що нарешті Україна переможе, і всі західні країни будуть в іншій якості
в іншій якості працювати. Я думаю, що багато з вас підтримують цю думку. Я вам дякую. Дякую вам всім. Бажаю гарного вечора. Тим, хто сьогодні підключився до нас онлайн, я кажу, що ця частина завершується, а ми переходимо до перегляду фільму. Дякую. Дякую, Емма.